Доброго вечора. В ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. Далі коротко про основні теми випуску. У Миколаївській загальноосвітній школі номер 32 презентували альманах «Мова рідна, слово рідне». На триборство з пауерліфтингу в Миколаїв приїхали 110 спортсменів з Південної та Центральної України. Мова рідне, слово рідне. Альманах з такою назвою презентували у Миколаївській загальноосвітній школі номер 32. Жанна Оганесян – студентка. Під час презентації альманаху читає вірш вірменського поета Єгіше Чаренца. У сьомий випуск альманаху увійшли твори переможців літературного конкурсу «Мова кожного народу – неповторна і своя». Жанна Оганесян розповідає про свою роботу. Я писала про видатного вірменського та українського режисера Сергія Параджанова. І він є моїм найулюбленішим режисером, тому я подумала, що треба написати про нього декілька слів. Я написала про нього, тому що він дійсно дуже класно представляв не тільки вірменську культуру, а ще й українську. Ну, ми можемо згадати видатний фільм «Тіні забутих предків» та «Колір гранату». Захід організували у рамках місячника толерантності «Національне розмаїття Миколаївщини». Альманах складається з чотирьох розділів. Кожен містить твори, пісні й танці різних етносів, що живуть на Миколаївщині. Ей, азіз анам, Азербайджан, сайна баглиям, Азербайджан, өмрімін мәна асысан, кардашлық дүния асысан, анамын анасысан, Азербайджан. Мета цього заходу – це познайомити ось молодь, молоде покоління з представниками тих народів, які мешкають на Миколаївщині. Щоб вони трошечки дізналися про їхню історію, про культуру. І пізнаючи, готуючись, бо діти, коли готувалися до ось цих класних годин, вони розучували танці, а вони навіть пробували говорити цими мовами. Наприкінці заходу кожен з учасників конкурсу отримав подарунок – примірник альманаху. Володимир Степанов, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. У Києві триває церемонія нагородження волонтерів премією «Євромайдан СОС». Серед номінантів є миколаївці. Ми сьогодні також беремо участь в концерті. Ми теж підготували подарунок і будемо танцювати. Ми підготували номер на військову тематику. Привітання волонтеру. Ми від себе теж внесемо частинку душі. І це втілимо в своєму номері. З іншого боку, я дуже рада, що якщо я номінована, значить я дійсно щось роблю. І це помічаю не тільки я, але й люди, які навколо. Також я знаю, що дуже багато в цьому році приїхало людей з Миколаєва. І що Миколаїв дуже багатий волонтерами. І для мене це гордість. Це неймовірне відчуття бути сьогодні тут, у цій залі, поруч з однодумцями, поруч з справжніми патріотами, і чувати себе єдиною частиною з тим величезним рухом, рухом боротьби за Україну, за її незалежність. І це неймовірне відчуття, неймовірна гордість, і ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Я трошки хвилювана, тому що мене підтримують багато людей і буде багато людей дивитися на мене, як мене нагороджують. Ну і ще й радість, тому що я рада прийти в Київ та подивитися на нього, тому що я нікого його не бачила. Волонтерська премія Євромайдану СОС – це всеукраїнська недержавна нагорода, яку вручають за особливий внесок у розвиток волонтерського руху в Україні. Премія заснована громадською ініціативною групою людей в листопаді 2014 року. Нагадаємо, Євромайдан СОС – це самоорганізована група правозахисників, громадських активістів, адвокатів, журналістів тощо, яка була створена у відповідь на дії влади щодо розгону акції у ніч 29 на 30 листопада 2014 року на Майдані Незалежності. Метою діяльності групи «Євромайдан СОС» є надання правової допомоги потерпілим учасникам Євромайдану у Києві та в інших містах країни, а також збір та аналіз інформації для захисту учасників протесту та надання оцінки розвитку ситуації.
На Миколаївщині ще триває перехід від осені до зими. Наступні 10 днів температура нижче нуля не опускатиметься, говорить провідний синоптик Миколаївського центру з гідрометеорології Роман Мурмило. Справа в тому, що у нас низький характер погоди. Погода ще не перевлаштувалася на зиму. У нас є коливання, і вони спостерігатимуться надалі від тепла до холоду. Нема стійкого переходу до зими. І це стосується не тільки Миколаївської області, а всієї України. Ми знаходимося в періоді передзим'я, коли температурні коливання від тепла до холоду, нестабільність в погоді. В найближчі 10 днів ми не обіцяємо стабільного переходу через нуль суттєвого, просто буде така от погода, як ми маємо зараз. Суттєвих опадів ми теж не очікуємо, суттєвого похолодання ми теж не очікуємо. 3-го числа вранці ми очікуємо опади переважно у вигляді мокрого снігу, але вони швидко припиняться. Вже стабільно температура перейшла середньодобова через 0 градусів, і ми очікуємо, що така погода буде найближчі 10 днів. Тобто вночі близько нуля, в день 5-10 градусів тепла. Це так звана миколаївська зима. Сьогодні у Миколаєві відбувається відкритий кубок Південної України з пауерліфтингу. На Солове триборство приїхали 110 спортсменів. Серед них як початківці, так і чинні чемпіони світу. Благо! 332 кілограми – вага, яку підняв 39-річний Михайло Жиляско з Кривого Рогу. Чоловік в спорті 16 років. Він багаторазовий чемпіон світу, Європи та абсолютний чемпіон України. Каже, 332 кілограми для нього не межа можливостей. Максимальна сума, взятої за 12 підходів ваги – 870 кілограмів. При власній вазі – 96. В цій федерації В продівізіоні дається 12 спроб. 4 на присідання, 4 на жим та 4 на тягу. Звичайно, їх не завжди можна реалізувати. Десь не так встав, десь якась помилка. Але за всі ці спроби я зібрав 870 кілограмів. Це було в Москві на чемпіонаті світу. І я досі не можу повторити цю суму і не можу уявити, як я це зробив. Загалом на Кубок Південної України з пауерліфтингу зареєстрували 110 учасників. Вони змагатимуться в різновікових категоріях. До 18 років – це тінейджери, до 24 років – це юніори, і відкрита категорія від 24 до 40 років, і після 40 років у нас йде категорія мастера, ветерани. Спортсмени демонструватимуть силу в трьох вправах. Змагання по пауерліфтингу – це силове триборство, присідання зі штангою, жим штанги лежачий зараз на помості і станова тяга. 17-річний Артур Саркісян на змаганнях вперше. Пауерліфтинг для хлопця – хобі. Тренується Артур 2 роки у Олександра Тарасова. Присів 160. Присів 160 в залік, 170 не зміг піднятися. Через травму на жим була маленька вага – 90-95. 100 вже не зміг. Але я хочу з кожними змаганнями показувати кращі результати. В змаганнях також беруть участь 15 спортсменок. Олександра Астахова з Миколаєва виконує жим лежачи. Тренується дівчина 5-6 разів на тиждень. Паралельно займається кросфітом. Каже, вага в 67,5 кілограмів вдалась їй легко завдяки настрою. Настрій завжди повинен бути на вдалу спробу. Тому що якщо ти йдеш на спробу, і ти вже та все, і коротше, нічого не вийде, скоріш за все. Президент Федерації комітету пауерліфтингу України Богдан Воробей говорить, цей вид спорту стрімко розвивається. Україна є, можна сказати, однією країною в світі з когортки тих країн, які постійно ставлять рекорди. Ми можемо сказати, ми в топ-3 входимо. Це з Америка, це Російська Федерація і Україна. Найкращі, найсильніші спортсмени. Наші спортсмени дійсно ставлять світові рекорди і дійсно представляють країну на високому міжнародному рівні.
Каже, пауерліфтинг травмонебезпечний, тому до змагань слід готуватись виключно під наглядом тренера. Травми спини, травми колін, багато спортсменів рвуться, ну це такий спортивний сленг, да, рвуться, розривають м'язи. Спорт надзвичайно травматичний, тому я ще раз говорю, що потрібен, щоб був тренер, який буде слідкувати за спортсменом. Від спонсора спортивного заходу на переможця чекав грошовий приз у розмірі 2000 гривень. У кожній ваговій категорії будуть переможці, а основна боротьба йде за абсолютну першість. Це серед всіх учасників в пауерліфтингу. Три найкращі учасники будуть нагороджуватися. Перше буде нагороджуватися фінансово. Наступний турнір з пауерліфтингу в Миколаєві відбудеться за тиждень. Катерина Максименко, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому я з вами прощаюся. Бажаю вам гарних вихідних. Побачимось.